З Одеського порту 1 серпня зерновим коридором вийшло перше судно. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Судно «Разоні», на борту якого 26 тисяч тонн кукурудзи, вийшло з Одеського порту під прапором «С'єра-Леоне» та прямує до порту Тріполі у Лівані. Україна є четвертим найбільшим експортером кукурудзи у світі, тому можливість його вивезення через порти – це колосальної ваги успіх для забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Розблокування портів дасть щонайменше 1 мільярд доларів валютної виручки для економіки та можливість для аграрного сектору спланувати посівну наступного року, зазначив Олександр Кубраков. Також, за його словами, у найближчі тижні Україна планує вийти на повну потужність перевалки сільськогосподарської продукції.